двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят, круть та верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть!» – став гукати півник. «А гляньте, на що я знайшов!» Поприбігали мишенята та й кажуть, «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питається півник. «Не я!» – отказує одне мишеня. «Не я!» – каже й друге мишеня. «Я обмолочу», – каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок, та й знов гукає. «Гей, круть! Гей, верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив!» Поприбігали мишенята, треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. «А хто понесе?» – питає півник. «Не я!» – гукає круть. «Не я!» – гукає верть. «Ну, то я однесу!» – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. Мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знову кличе мишенят. «Гей, круть! Гей, верть! Я борошно приніс!» Поприбігали мишенята, пораділи. «Ой, півничку! Вже тепер треба тісто замісити та пиріжечки спекти!» «Хто ж міситиме?» питає півник. А мишенята й знов своє. «Не я!» – пищить круть. «Не я!» – пищить верть. Подумав-подумав півник та й каже. «Доведеться мені, мабуть». От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пишки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут. І гукати їх не треба. «Ох, і голодний я!» – каже круть. «А я який голодний!» – каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже, «Стривайте, но стривайте! Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?» «Ти!» – кажуть мишенята. «А хто його обмолотив?» «Ти!» – вже тихіше відказують круті звертем. «А тісто хто місив?» «Піч витопив». «Пиріжків напік?» «Ти!» «Вже й зовсім нищечком, кажуть мишенята!» «А що ж ви робили?» «Що мали казати мишенята?» «Нічого!» «Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх не тримає!» Тож, отаких лінюхів пиріжками пригощатиме.